Процедура називається біомеханічний стимулятор «Юність». Вона використовується, наприклад, якщо це порушення йде там мовлення у дітей, то назначають лікарі для укріплення жувальних артикуляційних м'язів. Це єдина процедура, яку відвідує трирічний Максим. У Рівненському обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з ураженням нервової системи. Так хлопчику вдосконалюють мовлення. Лікар назначив, що для більш м'язів. А це сестричка Максима. Христинці невдовзі виповниться 2 роки. У червні дівчинка перехворіла вірусним енцефалітом, розповідає мама малечі. Наслідок цього Христинці паралізувало праву сторону. Тепер дитина вчиться ходити заново. Як прийшли з лікарні, ми були так, як новонароджені. Ми не могли не тримати ні голову, ні сидіти, і нічого. Ну, помаленьку, з допомогою лікарів, ми встановлюємося, ми вже самі ще не ходимо, але самі вже сидимо, вже самі говоримо деякі слова, вже так краще, вже самі їмо. У кабінеті лікувальної фізкультури подекуди без сліз маленьких пацієнтів не обходиться. Деякі вправи болісні, дворічний Богдан терпить, як тільки може. А з ними і його мама, бо треба для одужання. Ну, для того, щоб укріпити м'язи спини, щоб він добре, хорошо сів, щоб він почав ходити. У нас ходить тільки, учиться ходити. Тут займаються діти з церебральним паралічем, органічним ураженням нервової системи. Один курс реабілітації триває 4 тижні. Потім з дітьми вже вдома займаються батьки. До центру повертаються через кілька місяців. На курсі у нас в середньому 30-35 дітей. Крім занять з педагогами, вони обов'язково отримують медикаментозне лікування, масаж, ЛФК з боботерапією і фізіотерапевтичні процедури. Все це безкоштовно. Дітей тут реабілітують з усієї Рівненщини. Нині черга розписана до вересня. Та перебиратися до обласного центру із віддалених районів на 4 тижні не надто зручно. Чиновники кажуть, проблему вирішують. Ми обговорюємо питання і сьогодні будемо обговорювати з головами районних державних адміністрацій про створення таких центрів реабілітації для діток з різними формами нозології в районних центрах. Там, мовляв, батьки навіть зможуть залишати дітей самих на день. Проте поки жодних дат створення центрів не називають. Тож поки доведеться возити малечу до Рівного. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.